Тетяна Котлінська перебуває в інфекційному відділенні Ярмолинецької лікарні другу добу. Жінка потрапила сюди з Городка. Началось розстройство. Звернулася до Городка, так як в нас інфекційне відділення закрито на ковід. Мене направили в Ярмолинці. Я звернулася в Ярмолинці, вже другий день лікуюся, і зараз мені на краще. Тут допомогу надають і дітям, розповідає дитячий інфекціоніст Зоя Броварська. В основному в нас поступають діти з прилеглих районів, хоча ми приймали і з Старокостянтинова приймали, і з Витичева приймали. Но більше в нас дітей все-таки йдуть, це Хмельницький і Хмельницький райони, Дунаївці, Городок. Діти поступають в нас з гострою кишковою інфекцією. Це може бути і вірусна кишкова інфекція. Дуже багато в цьому році було ротавірусних гастроентеритів. Було і шигельоз, був і сальмонельоз. Згідно з обласним планом перепрофілювання медзакладів, розробленим під час пандемії, Ярмолинська багатопрофільна лікарня визначена на Хмельниччині як заклад, який приймає пацієнтів з кишковими інфекціями, каже директор лікарні Альона Соломон. До нас прямують пацієнти з усієї області. Найближчі сусідами Городок, Дунаївці, Чемерівці, а також і Хмельницький район, Староконстантинівський район, Шепетівка, Летичі, Візяслав. Практично з вересня місяця 2020 року по сьогоднішній день ми приймаємо усіх пацієнтів. До нас скеровуються пацієнти з кишковими інфекціями. Це і гастроентероколіти, і шигельоз, і ботулізм, і багато інших хвороб. Лікарня розрахована на 115 ліжок. Інфекційне відділення розташоване в окремому корпусі, говорить Альона Соломон. По плану перепрофілювання ми можемо приймати до 30 пацієнтів, навіть і більше, 35-40 пацієнтів. Стаціонарних ліжок 20 ліжок на першому поверсі, у нас боксоване відділення. На першому поверсі ми маємо бокси і на другому поверсі ми маємо напівбоксі. За словами Альони Соломон, наразі для інфекційного відділення не вистачає пересувного рентген-апарату, а лікарні – апарату штучної вентиляції легень високого класу та реанімобіля. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.